Привіт! Поки погода дозволяє, вирішив зробити для вас ще один огляд автохімії. В цьому відео розповім і покажу в дії кілька засобів бренду TurtleWax нової лінійки під назвою Hybrid Solution. Продукти цієї серії принципово відрізняються від традиційної автокосметики, оскільки містять керамічні, графенові, акрилові та інші інноваційні компоненти. Виробник запевняє, що завдяки унікальній складовим ці рідини здатні очистити поверхні, повернути близький колір пластиковим деталям, а також надійно захистити салон і елементи кузова від бруду, пилу та агресивного впливу зовнішнього середовища. Що ж, раніше продукти цього виробника мене не розчаровували. Давайте дивитися, чи буде так само і цього разу. Розпочнемо із зовнішньої обробки. Для цього у мене є чиста суха ганчірка з мікрофібри, гумові рукавички та засіб під назвою Graphene Acrylic Trim Restorer. Ось він. Перед нанесенням авто слід гарненько помити та дочекатися його повного висихання. Далі гарненько струшуємо пляшку, наносимо невелику кількість продукту на ганчірку або губку, тираємо круговими та прямими рухами доволі інтенсивно. Графенові та акрилові полімери у складі засобу відновлюють, надають текстурі пластику близько та насичений чорний колір. І на додачу на поверхні утворюється захисний шар акрилу, який перешкоджає подальшому відцвітанню під дією ультрафіолету, дорожніх реагентів і миючих засобів. Всотується засіб буквально за кілька хвилин. Виробник рекомендує наносити його двічі для більш гарного результату. Ну що ж, як бачите, пластикові елементи набули вже давно втраченої чорноти та блиску. Далі переходимо до салону. До торпедо, керма та дверей застосовуємо засіб під назвою Ceramic Graphene Inside Job. Струшуємо та розпилюємо рідину на ганчірку або ж одразу на обробувальній поверхні. Розтираємо чистою та сухою ганчіркою. Формула засобу з кераміки та графену забезпечує тривалий захист поверхонь в авто. При цьому він одночасно очищує, кондиціонує та дезодорує шкіру та пластик. Доволі універсальне рішення, як на мене, що має заощаджувати як кошти, так і ваш час. Для посилення ефекту процедуру можна повторити. Проте вже навіть після першого нанесення я бачу, що результат вже є. Пластик став темнішим і блискучим, шкіра більш м'якою та гладенькою. При цьому поверхні не стали ковзкими на дотик, що іноді буває у випадку застосування звичайних полірольів на основі силікону. Тобто цим засобом можна сміливо обробляти кермо та ручку перемикання передач. Окремо маю відмітити доволі приємний, нерізкий аромат. Пахне чимось на кшталт цитрусів і скошеної трави. Звісно, не можу оминути увагу і текстильне покриття салону. Як бачите, сидіння, підлога та дах у цьому авто чистенькі, без плям і забруднень. І мені дійсно бажається, щоб вони залишалися такими якомога довше. Аби так і було, я оброблю весь текстиль в авто захисним засобом Hybrid Solution Fabric Protector. Це просте у нанесенні, але вдосконалене гідрофобне плямовідштовхувальне покриття для всіх автомобільних тканин, внутрішньої обивки, килимів, килимків і дверних накладок. Але особливо воно доречне для м'яких видвіжних дахів. Для цього огляду автівки з таким оснащенням я не знайшов. Проте, якщо у когось з вас, шановні глядачі, їде дах, ну, не фігурально, а реально, то приїздіть до мене, я хочу покататися. То я пропоную спробувати цей засіб і поділитися враженнями від його застосування у коментарях до відео. Нічого складного у нанесенні немає.
Просто ретельно та доволі щільно розпилюємо рідину в салоні авто на обивку, килими та сидіння. Завдяки технології Flex Coat, що передбачає додавання такого інгредієнту як Керамік CO2, на поверхні тканини створюється водовідштовхувальний гідрофобний бар'єр, який захищає від водних і масляних забруднень. Я додатково втер засіб у матеріал і, головне, зачекав, поки засіб повністю висохне, а керамічні компоненти полімеризуються. Для цього потрібно приблизно 30-40 хвилин. Якщо в подальшому на сидіння авто пролється якийсь-небудь напій або впаде шматочок такої масної картопельки фрі, то плям на тканині не залишиться. Ну, або принаймні вони будуть мінімальні. На мій погляд, новинки від Total Wax продемонстрували гарний результат. В описі до відео я залишаю посилання на сайт, де ви знайдете більше інформації про цю та іншу автохімію. Ну, а коли вже руки сверблять випробувати її на своїй ластівці, то ласкаво запрошую до автомолу ТЦ Епіцентр, де ви можете вибрати та придбати все необхідне для детейлінгу. Якщо вам сподобалось це відео і у вас є авто, догляд за яким здійснюєте власноруч, рекомендую підписатися на цей канал, адже тут регулярно публікуються корисні відео та огляди автотематики, а також багато і іншого цікавого контенту. Ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, пристебайтесь. Па-па!